Дорогі в Христі, читаємо в Євангелії від Луки наступні слова щодо благовіщення, тобто повідомлення радісної новини, яку подав архангел Гавриїл при честі Діви Марії. Отже, це є перша глава, 26 стих і наступні. 6 місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікою на ім'я Йосиф. Війшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна тими жінками». Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. І в кінці, після тих роздумів, після аналізу, Марія промовляє слова: «Ось я, слугиня Господня, нехай мені станеться по слову Твоєму». Подія благовіщення є особлива в житті Марії, особливо в житті церкви, а також особливо в житті кожної з нас. Чому? Тому що Марія зустрічається із ангелом. Він їй повідомляє радісну, тобто величну, навіть сказати більше колосальну подію в її житті, що вона з усіх людей стає вибраною, покликаною, щоб стати матір'ю Бога. І важливо, коли ми читаємо цей євангельський уривок, щоб ми, читаючи його, правдиво могли аналізувати, розуміти і тоді, очевидно, що застосувати до свого духовного життя, ще більше полюбити Марію, ще більше її вшановувати, а також розуміти, як нам в конкретних обставинах нашого життя, зокрема, скрізь, де ми знаходимось, ми могли волю Господню почути, проаналізувати і тоді її прийняти та сповнити. Що є важливо, дорогі в Христі, це те, що Марія, почувши це радісне привітання, очевидно, що ми лише можемо уявити, що в той момент відбувалося, вона проявляє холодний розум і каже: «Ну, а як це станеться, коли я мужа не знаю?» Чи ми читаємо Євангелію від Матея, чи Євангелію від Луки, виразно пише, що вона була заручена з чоловіком на ім'я Йосиф. Але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Отже ж, Марія, почувши слова ангела, аналізує, що можуть означати ці слова. Для нас це є вимовний знак. Чого саме? Вона для того, щоб прийняти волю Господню, хоче пересвідчитись чи перевірити, чи це не є якесь фальшиве видіння, чи, можливо, це якась спокуса. Але коли архангел дає їй відповідь, чітку і зрозумілу, що з нею має бути, вона тоді приймає волю Господню в своє життя. Для нас це є вимовний знак того, що Марія є нелегковажна, але вона завжди бажає правдиво виконати волю Господню. І тому вона бачить речі не, що життя є легке і просте, що все гарно, всі веселі і так далі. Це дуже все просто. Вона реально бачить певні події, їх аналізує, і коли розуміє, що від неї вимагається, або від неї подається, що вона має прийняти якесь певне рішення, вона його свідомо і добровільно звершує в своєму житті. Також і ми знаходимося в різних обставинах, коли потрібно прийняти вибір. Це дуже складний процес. В сумніві, як вчить нас моральне богослів'я, ну ми не можемо перебувати. Щось зробити і сумніватися, добре чи не добре. Одружилися, сумніваємося, добре чи не добре. Отже ж, коли людина приймає рішення, вона розв'язує сумніви і тоді направляється в дорозі свого життя і бажає той шлях, який перед нею стоїть, дійти до кінця. Очевидно, що також є важливий інший момент, дуже цікавий для нас, також спасенний. Марія не сказала українською приказкою, що моя хата є з краю, що я нікого не знаю, хай хтось інший бере на себе таку відповідальну місію. Розуміючи, що вона читає Боже Слово, вона є свята, розуміючи, що її чекає, проаналізувавши, що це є не фальшиве видіння, але архангел до неї звертається, повідомляє волю Господню, вона з усією тверезістю духа приймає цей вибір, це покликання до Богоматеринства і його реалізує в своєму житті. Дай Боже всім нам, щоб ми, наприклад, Пречистої Діви Марії, також в різних обставинах могли проявляти цей холодний, але мудрий розум в житті
і робили вибір в користь добра, і властиво це нам виходило на добро, і також на наше спасіння.